В обласній дитячій лікарні до Всесвітнього дня ментального здоров'я організували захід для дітей з інвалідністю та їхніх батьків. До психологічного тренінгу приєдналась Катерина Матвійчук. Жінка розповідає, сюди прийшла із донькою. У моєї доньки затримка психомоторного розвитку і мікроцефалія. Її тяжко спілкуватися з здоровими дітками. А так ми вчимося в навчально-реабілітаційному центрі, і вона там відчуває себе як в своїй тарілці. Я вважаю, що такі тренінги дуже потрібні для наших дітей. Вони в такому випадку і в такому суспільстві наші діти більше спілкуються, більше граються, розказують, діляться думками. Їм потрібно дуже багато таких тренінгів, тому що для наших дітей наразі чим по мінімум. Створили. Для дітей провели майстер-класи, каже завідувачка Центру реабілітації дітей в амбулаторних умовах Марія Вінцентович. Локацій є 6. Це тренінг для батьків по стресостійкості, це перша локація. Друга локація – це малювання картин. Також у нас є, як ви бачите, виставка гончарних робіт. Також майстер-клас з орігамі, з малювання картин і тренінг для дітей-підлітків. Поки що ми працюємо в межах реабілітаційних пакетів, і всі діти, які в нас проходять реабілітацію, і взагалі всі діти, які знаходяться на лікуванні в нашій лікарні, вони можуть звертатися в Центр ментального здоров'я за допомогою. Для заходу обрали гасло «Стійкість одного – це стійкість мільйонів», каже його співорганізаторка Ольга Гордієнко. За її словами, на Тернопільщині є 13 центрів ментального здоров'я. Також 55 медичних закладів області мають підписаний договір з Національною службою здоров'я України за напрямком «Супровід і лікування дітей та дорослих з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». На наших локаціях присутні діти та молодь з інвалідністю. Для них, перш за все, це можливість ознайомитись і соціалізуватися в новому приміщенні, в новому колективі, з новими людьми. Сьогодні в нас близько 30 дітей і молоді з інвалідністю є, приймають участь. І для них це надважливо зрозуміти те, що лікарня – це не лише місце, куди потрібно звертатися, коли щось болить, але лікарня – вона і дружня до дітей та молоді в плані ментального зараз здоров'я. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопіль.